огляд номер два. Наступного тижня ми побачимо те, чого учасниці проєкту точно не очікували. І судя по тому, що трапилось, холостяк в цьому сезоні дійсно хоче знайти своє кохання. Справа в тому, що в таємниці самих дівчат був нанятий детектив, який намагався визначити реальні цілі учасниць проєкту. Хто прийшов за коханням холостяка, хто просто так, а хто для піару самої себе. Ну, ми ж всі розуміємо, до чого дівчата приходять. Провівши опитування серед знайомих, друзів та навіть колишніх хлопців для кожної дівчини, було створено щось по типу досьє. І холостяк був вражений отриманою інформацією. Настільки, що навіть відмовився проводити церемонію троянд. Виникло навіть побоювання, чи не відмовиться тепер головний герой від участі у проєкті, чи йому просто потрібен час, щоб охолонути і перетравити нові факти. Ну, нікуди ж він не дінеться. За плітками самих дівчат, після розголосу такої інформації, може бути дуже складно побудувати стосунки взагалі, не те, що втриматись в проєкті. Як-не-як, нас очікує дуже цікава серія.